Наталія Самойленко – одна із тих, хто 3 роки не отримує зароблених грошей. Розповідає, платити коштів за газ немає, на купівлю дрів теж. У холодильнику не густо, у селян борги скрізь, в садках, банках, а головне – дітям не поясниш, що дати їсти. Ми докуди не їздимо, вже багато інстанцій їздили. Нам кругом кажуть, підождіть, ми рішуємо цей вопрос, ми вам розкажемо. Ще поки нам ніхто в даний момент ніхто не розказав. Все розпочалося у 2013 році, розповідають люди. Тоді кінний завод номер 65 став філією державного підприємства «Конярство України» на чолі з Юрієм Лисенком. І з того часу зароблені гроші люди не отримують. Що не дивно, розповідають, спіймали на гарячому, як зі складів вивозилася продукція, а кошти в касу за неї так і не надійшли. Органи міліції про це просто мовчать. Вони роблять вид, що вони цього не бачать. Якщо вони думають, що народ це забуде, ні. У народа пам'ять довга. Аби заспокоїти доведених до відчаю селян, Конярство України нещодавно перерахувало зарплату за листопад-грудень минулого року. І все завдяки постійним страйкам людей. Останні кажуть, немає ніякої гарантії, що дадуть за січень-лютий. І тим паче розрахуються за попередні роки. Склади пусті, господарство просто розграбоване. Обробляти землю немає чим. За 2 роки ніякої техніки не купили, ті, що приходили сюди. Ніякої, ну нічого, коротше. Жоден не прийшов і не сказав людям, люди, ну отак і отак, ну там, ну я не знаю, щоб я придумувала. Якщо я планую працювати і жити на благо цих людей і на благо того господарства, в яке я приїхала. А якщо я приїхала просто вкрасти, то саме так я себе і вела. Чиновникам селяни не вірять. Кажуть, хоч би яка влада панувала в Україні, авторитарна чи квазідемократична, отримати кровні не можуть. І вже готуються до безстрокового страйку і голодування. Їсти все одно нічого.